Вітаю на каналі «Світ елітних троян». Ти запрошую у свій сад 21 червня 2022 року, де розкрила свої перші квіти чудова англійська флорибунда селекції «Хакніс», вилетена у 1988 році «Бетті Хакніс». Ця троянда з щедрим цвітінням, з квітами від помаранчево-червоних до лососово-рожевих, дуже ароматна, з фруктовими нотами. Відчувається запах на досить великій відстані. Відноситься до шостої зони морозостійкості. Висота куща 80-100 см при ширині 80. Квіти діаметром до 8 см. Троянда потребує профілактичних обробок проти плямистості та борошнистої роси. Цвіте хвилями до самих заморозків. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою!